Згідно закону, народний депутат може мати до 31 помічника-консультанта. Мене звати Олександр Саліженко, я парламентський аналітик руху «Чесно». І сьогодні ми поговоримо про тих депутатів, які працюють без помічників. Поїхав! Помічники депутата, особливо ті, які працюють платно, допомагають йому в підготовці законопроєктів, звітів, організації зустрічей з виборцями, виконують доручення депутата у взаєминах з органами виконавчої влади, місцевого самоврядування та ЗМІ. Якщо таких помічників немає, то депутату доводиться виконувати всі ці обов'язки самому. Зараз у Верховній Раді 423 народних депутата. Троє з них працюють без помічників. Двоє з них – представники партії «Слуга народу», і третій – це колишній президент України Петро Порошенко, депутат від партії «Європейська солідарність». З-поміж трьох вищезгаданих депутатів найбільшу законодавчу активність має представник партії «Слуга народу» Андрій Мотовиловець. Від початку роботи Верховної Ради 9-го скликання він зареєстрував 27 законопроєктів, в яких був автором або співавтором. 5 з них вже набули чинності. Сам Мотовиловець не розуміє, для чого йому помічники, адже є Google календар та Google документи. У мене нема проблеми з компетенцією написання законопроєктів. Я здебільшого не подаю правки. Помічник повинен буде вести мені особистий графік і дивитися, щоб одна зустріч не попала на іншу. Але зараз з цим чудово справляється Google документ, Google календар. Другий депутат Микола Сольський, голова комітету з питань земельної та аграрної політики. Від початку своєї роботи він як автор або співавтор зареєстрував 15 законопроєктів. Микола Сольський ставить високі вимоги до кандидатів у помічники, тому досі перебуває в активному пошуку. Ефективність законотворчої роботи народного депутата потребує фахових, відповідальних і цілеспрямованих помічників. Зараз у нас досить багато роботи в парламенті, зокрема і в Комітеті з питань аграрної та земельної політики. Ми активно працюємо над земельною реформою. З огляду на це, вимоги до людей, які готові разом з нами змінювати країну, досить високі, а тому складно визначитись. Третій депутат без помічників – колишній президент України Петро Порошенко, представник фракції «Європейська солідарність». У Верховній Раді 9-го скликання він уже зареєстрував 5 законопроєктів, один з яких набув чинності. Ми запитали у 5-го президента, чому він вирішив працювати сам, проте відповіді так і не отримали. У кожного депутата свої критерії підбору помічників. Хтось бере у консультанта дружину, хтось – чоловіка-колега, у когось працює помічником езотерик, рунолог, таролог, лайф-коуч і майстер дихальних практик. А Олега Бондаренка, голови Комітету з питань екологічної політики та природокористування, помічником на громадських засадах працює батько першої леді Володимир Кияшко. Чим він допомагає депутатам? Читайте в матеріалі «Чесно», лінк в описі під відео. На цьому все. Підписуйтесь на наш канал, ставте закусінце вверх і чекайте наступних відео. Па!